про погоду політичну. Країна в очікуванні виборів. Вже 25 жовтня обиратимуть керівників місцевих рад. І хоча офіційно передвиборча кампанія стартує 5 вересня, політики вже почали заявляти про свою можливу участь у майбутніх перегонах. Намір захищати інтереси запоріжців і надалі має чинний міський голова Володимир Буряк. Партія Володимира Буряка «Єднання» братиме участь у місцевих виборах. Вона була зареєстрована ще на початку цього року, а от її партійний список ще формується з обов'язковим урахуванням думок безпосередньо жителів міста. Такий підхід, впевнений Володимир Буряк, об'єднає дієвих і активних запоріжців для плідної роботи у міській раді. А для цього потрібні однодумці. Однодумці, які теж хочуть зробити щось краще в цьому житті. Не кричати, не казати якісь заучені фрази, а дійсно пропонувати, діяти і вирішувати ті чи інші питання. От для цього якби була і, як кажуть, зроблена чи відтворена на сьогоднішній день та партія під назвою «Єднання». Чого «Єднання», скажете ви? Ну, тому що дійсно вже пора вже об'єднатися. Об'єднатися заради майбутнього нашого міста. До партії ведуть нові обличчя, але з досвідом роботи в різних галузях, аби потім професійно вирішувати нагальні питання запоріжців в якості депутатів. Це всі ці люди, які хочуть і знають, як це зробити. Тому що за кожною з цієї людиною є вже який-то там, знаєте, позитивний такий шлях, який вона пройшла. Хоч, може, цій людині не так багато років, але вона пройшла цей шлях, і за нею є позитивний, як кажуть, слід. І вона зробила багато добрих справ для жителів Запоріжжя, для жителів Запорізької області. Я вважаю це правильно. Ось таких людей ми будемо вибирати, і вони вже є ці однодумці, вони вже частина з них вибрана. Я ж кажу, це люди і гуманітарного напрямку, це люди і промисловості, це люди бізнесу, як у нас кажуть, це і військові. Це всі, хто бажає зробити краще наше місто Запоріжжя. Зазначимо, протягом 5 років каденції діючому міському голові вдалося змінити вигляд Запоріжжя. Проведено реконструкцію головних зон відпочинку у місті, зроблені капітальні ремонти та закуплене нове обладнання для лікарень, шкіл та дитсадків. Триває масштабне оновлення громадського транспорту та реалізація унікальної програми «Запорізький трамвай». З нуля побудовано новий термінал аеропорту. У планах мера продовжити капітальне перевтілення міста з урахуванням ідей та побажань запоріжців.